Не відвернися від розп'ятого Христа. Рани його і досі кровоточать. Коли закриті від хвали уста, коли в молитві говорити з ним не хочеш. Йому болить, як і раніше болить. Якщо в димках ти прагнеш лиш земного, і серце ревністю вже більше не горить, в душі зав'яли паростки любові. Йому болить, як ближнього свого ти часто судиш, словом зневажаєш, а з ран Христа тече невинна кров. Чи думав ти про це? Чи біль цю знаєш? Не відвернись, повз нього не пройди, не будь байдужим до страждань, до болю. Ісус на хрест за тебе зміг піти, щоб в житті ти мав найкращу долю, щоб не для себе, а для нього жив. Йому віддав життя, роки найкращі, і щирим серцем істину любив. Та поряд себе Господа лиш бачив. Колючками вп'ялись в його чоло образи, докори, зневір'я, нарікання. О, як же боляче Христу тоді було! Та він чекав, чекав молитві покаяння. Чекав, коли впадеш до його ніг, коли лицем повернешся до нього. Любов Христа не знає перемін, а ти всім серцем любиш свого Бога. В очах Ісуса ще бринить сльоза, коли несеш йому кульгаву жертву, вустами лицемірними хвалить не треба Бога, начебто відверто. Скажи, що можеш дати ти йому, коли він все світ весь в руці своїй тримає, але так сильно полюбив душу твою, що кожну мить навернення чекає. Прийди до нього ось такий, як є. Відкрий йому свої сердечні двері. Тебе в одежу кращу він вдягне. Розділить хліб з тобою на вечері. Не поспішай на хвильку. Зупинись. Христову біль зумій серцем відчути. Біля Христа Голховського схились. Чекає Бог, чи встигнеш повернутись. Амінь.